Багато хто з вас вже знайомі з популярною фідерно-поплавочною серією «Флагман Pro Competition». Але компанія «Флагман» не стоїть на місці, і вона зробила оновлення саме цієї серії. І сьогодні ми якраз і поговоримо, які саме зміни цієї серії з'явилися. Всім привіт! Ви на каналі Флагман Шоп і з вами Олег Демченко. Серія Флагман Pro Competition дуже велика і включає в себе дуже великий асортимент товарів для фідерної та поплавцевої ловлі. Тому ми вирішили розбити на декілька оглядів ці товари. Перший огляд, наприклад, складається з чухлів та сумок для транспортування, рибальського спорядження, котушок, якісь фідерних аксесуарів, також з термосумок, які призначені для транспортування живої наживки або харчів тощо. Цей огляд ми присвятили саме транспортуванню вудлич. Тобто він буде складатись з чухлів, кофрів для транспортування фідерних вудлич та поплавцевих. Цих чухлів дуже велике різноманіття. Вони можуть відрізнятись довжиною, але з однаковим функціоналом і зовнішнім виглядом. І тому ми усі тут не збирали, але в будь-якому разі проговоримо про усі, які вони існують. Тож, поїхали. Спочатку я розповім загальну інформацію, чим вони відрізняються від попередньої серії, і потім уже ми розглянемо кожну позицію окремо. І перший чухол в нашому огляді самий мультифункціональний. Чому мультифункціональний? Тому що в ньому можна перевозити майже все спорядження, яке ви використовуєте на риболовлі. Вони бувають двох видів в довжині 1,30 та 1,50 м, тобто відрізняються тільки довжиною, а так за функціоналом вони однакові. Головна відмінність цієї серії – це оновлена армована водонепроникна і міцна тканина Oxford 600D. А крім того, що вона міцна і не водонепроникна, вона також відрізняється за дизайном від попередньої серії. І зараз серія вся стала така більш така нарядна і яскрава, і виглядає зовсім по-іншому. Також дизайнери попрацювали і змінили лого. Тобто Флагман Pro Competition так серія і залишилась, але вони зробили трошки інший дизайн, і вже загалом чухли виглядають вже по-іншому. Також деякі компоненти трошки компонуються по-іншому. Наприклад, там чорний колір він вставляється десь по-іншому. Тобто загалом, якщо подивитись, то серія вона помінялась. І на мій погляд, вона стала така більш така виражена, така строга. Мені так дуже подобається. От. Це основна така відмінність. А далі ми вже більш детально зараз розглянемо кожен чухол, кожен кофр окремо. І перший чухол в нашому огляді, я би його назвав би мультифункціональним, тому що в цьому чухлі ми можемо перевозити майже все спорядження рибальське, яке ми використовуємо на фідерній або поплавочній риболовлі. Тому що тут дуже багато карманів, і більш детально ми зараз розглянемо, що саме ми тут маємо, як саме ми можемо розмістити це спорядження в цьому чухлі. Загалом це чухол, який складається з одного відсіку. Тобто тут один відсік, але ми тут маємо на ліпучці спеціальний фіксатор. Тобто якщо ми перевозимо декілька вудлищ, ми ставимо одне вудлище, ліпучкою закріпили. Далі інше вудлище, ліпучкою закріпили. Третє, четверте. До чотирьох вудлищ тут можна перевозити, якщо вони без котушок. Якщо ми перевозимо з котушками, тут, я думаю, що два вудлища тільки можна помістити, в залежності від розміру котушки. Якщо вудлища без котушок, то, я думаю, 4 можна спокійно, а то і 5. Теж в залежності, що саме це за вудлище. Якщо це просто поплавцеве, воно без кілець, тому вони займають місця менше,
ніж фідерні вудлища. Якщо це фідерні вудлища міцні, класу хеві, екстра хеві, там кільця великі, тому трошки може менше тут вудлищ поміститься. Але в будь-якому разі можна перевозити до трьох вудлищ спокійно. Як ми бачимо, тканина пропитана спеціальною пропіткою, щоб тканина не промокала, і якщо ви попадете під дощ і буде злива, то нічого страшного не буде, вудлища у вас будуть сухі і нічого не промокне. З наружної сторони ми бачимо один невеличкий кармашок. Тут ми можемо перевозити годівниці або якусь невеличку поводочницю. З зворотньої сторони ще один карман ми бачимо. Тут ми можемо перевозити фідерну коробку, а в тій фідерній коробці там у вас всі дрібниці, всі помістяться. То вертлюжки, всі розходники, якісь годівнички, екстрактори, крючковязи, петлівязи і так далі. Тобто там всю в коробку склали, а саму коробку склали сюди в цей карман. Усі відсіки і кармани, вони оснащені дуже надійними блискавками, застіпками, які дуже гарно себе вже зарекомендували роками, і тому вони дуже виносливі і багатофункціональні. Також з цієї сторони ми бачимо спеціальний ще такий довгий карман наружний. Він фіксується, застібується на застіпку типу фахстекс. Сюди ми можемо складати ручку під сака, стійки під вудлища якісь, там довгі або коротші, можна складати тощо. Вставили, застібнули, воно все у вас закрилось, знаружи знаходиться. З цієї сторони є ще один такий кармашок і дві застіпки, які регулюються по діаметру, тобто можна збільшувати, зменшувати. Також на застіпках Fastex. Тут можна складати, наприклад, якщо ви використовуєте підсаку складну, компактну, невеличку, там, або складна у вас голова підсаки, також її вставили, зафіксували, все закріпили. Далі ми тут бачимо дві ручки для транспортування зручні. Якщо ви переносите снасть, у вас руки зайняті, ви можете, як ми бачимо, тут дві у нас ременця наплічника, які також регулюються по довжині, тобто ви можете відрегулювати під свій зріст довжину більше або менше. Два наплічника по типу рюкзака ви одягаєте на одне плече і на інше, і переносите. І у вас виходить руки вільні, і всі снасті у вас позаду, за спиною. Дуже зручний чохол. Ну, я ж кажу, тут можна помістити, в принципі, особливо це важливо, коли ви використовуєте вудлища типу ходових рибалок, да, там, ну, типу рибалки а-ля сталкер, да, тобто ви десь приїхали, вигрузились, а до місця ловлі ви під'їхати на машині не можете. І такі чохли дуже гарно виручають. Тобто ви вигрузились, все на плече повісили, в руки взяли, бо там може невеличке якесь компактне крісло фідерне, в другу руку ви взяли відро і пішли до місця рибалки. Тобто це така от іменно сталкінгова переносна рибалка. По мінімалізму можна тут все помістити, в принципі. Тим більше, я вам сказав, що тут 3-4 вудлища помістити можна. Але я, наприклад, їжджу зазвичай на звичайні рибалки, якщо це не змагання, а просто звичайні рибалки, я використовую одне фідерне вудлище. Все, одне фідерне вудлище, одна підсака. Тобто запасних мені не потрібно. На змаганнях, так, да, я іноді використовую більше вудлищ за рахунок того, що там я під різні дистанції, під різні умови підбираю різні вудлища. Для звичайної рибалки одного вудлища більш чи менш достатньо. Ці чохли бувають в двох довжинах, 1,30 м або 1,50 м. Тобто ви підбираєте під ваші умови, під довжину ваших вудлищ, які саме у вас вудлища, ви підбираєте собі чохол. Але я раджу брати зразу 1,50 м, бо 1,50 м – це чохол більш універсальний. Тому що наразі у вас вудлище транспортувальна довжина коротка, у вас все гаразд в 1,30 м поміщається.
Потім ви зробили якийсь апгрейд, оновились, купили ще вудлище трошки довгіше, і все, у вас вже в 1.30 м не поміщається, і вам приходиться ще докупати один чохол. Тому я раджу, якщо будете купувати такий чохол, беріть зразу 1.50 м. Це просто така порада від мене. Далі у нас в огляді йдуть більш вузькоспрямовані чохли, тому що вони більше розраховані під транспортування тільки вудлищ. Максимум вони можуть відрізнятися, вудлище, наприклад, комплектоване з катушкою. Але інші оснастки ми вже не зможемо в таких чохлах зберігати. Тож наступні у нас виходять полужорсткі кофри, так звані. Полужорсткі кофри, вони виглядають ось так. Тобто тут вони м'які, якщо ми їх зжимаємо, але тут вони вже мають свою жорсткість. Тобто там спеціальна пластикова жорстка проставка вставлена внутрі. І за рахунок цього ми маємо цю жорсткість. Це зроблено для того, щоб ми, коли перевозимо вудлище, ми не переживали, щоб там вудлище побилось, або катушка там розбилась, ще щось. Ви можете спокійно складати десь в багажнику, в машині, і нічого вже не переживати, що у вас там щось зламається. Тому що зараз усі сучасні вудлища вже йдуть карбонові. Да, десь більша модульність карбону, десь менше, але в будь-якому разі карбон – це крихкий матеріал. І до нього треба ставитись дуже обережно. І деякі рибалки нехтують, там, наприклад, навіть зовсім чохлами, і вони вудлища просто перевозять так в багажнику, а потім приходять іноді і жалуються, що щось там упало в багажнику на то вудлище, і воно зламалось, і він не знає, що робити, і треба ремонтувати або купувати нове. Тому такі чохли, загалом будь-які чохли, але полужорсткі, вони більш надійні за рахунок своїх таких жорстких властивостей. Ця серія кофрів, вона складається з 4 кофрів. А саме, виходить, вони бувають в 2 довжинах. Одна довжина – 1.25 м, друга довжина – 1.45 м. В довжині 1.25 м ми маємо отакий кофр, як зараз я тримаю, це 1.25 м. Тут виходить один відсік, і розраховане воно під одне вудлище з котушкою. Тобто хтось питається покласти тут 2 вудлища, але я впевнений, що за рахунок такої маленької довжини тут дуже важко помістити 2 вудлища з котушками. Так, якщо ми поміщаємо тут вудлища без котушок, звісно, що ми можемо їх більше покласти. Але якщо з котушкою, то тільки одне вудлище. Далі, в такої довжині, в довжині 1.25 м, також існує ще кофр на 2 відсіки. Тобто ми маємо один відсік і тут рядом інший відсік. Зараз його просто немає, але в будь-якому разі ви будете знати, що такі є. Там ми можемо вже перевозити в одному відсіку одне вудлище, в іншому друге. Також можна комбінувати і перевозити, наприклад, в одному відсіку вудлище з котушкою зібране, наприклад, да? Або без котушки. А в другий відсік ми можемо складати будь-яке спорядження. Це стосується ручка підсака, це може бути кілочки для маркування, це можуть бути стійки під вудлище, це може бути тринога, це може бути фідерарм. Тобто будь-що довге, що ви хочете помістити і перевести, можна складати в другий відсік. Це стосується, якщо у вас одне вудлище. Але враховуйте, що тут довжина буде 1.25 м. І не усі вудлища вже туди помістяться. Наприклад, якщо вудлище в довжині 3.90 або 4.20 м, в такий кофр вудлище в складеному стані не поміститься. Далі в цієї серії ми маємо 2 кофри в довжині 1.45 м. Це буде так само один відсік, довжина 1.45 м, вона десь отак от виглядає. І в довжині 1.45 м також на 2 відсіка є кофр. Такі кофри, вони вже більш універсальні, і там ми можемо перевозити вудлища в довжині 3 метри, 3.30 м, 3.60 м, 3.90 м. І деякі вудлища 4.20 м, в залежності, яка там нарізка вудлищ. Бо іноді у деяких моделів вудлищ нарізка там трошки нестандартна, і іноді тоді не поміщаються такі вудлища в такі чохли.
Але в будь-якому разі 3,90 в довжину 1,45 м по місяця. По 4,20 це вже питання, це треба приміряти краще ваше вудлище, щоб вже точно знати, що поміститься або ні. Якщо там нарізка і вудлище в транспортувальному стані трошки довга, треба бути, звісно, брати вже кофри довжиною 1,50 м або 1,60 м. Ну, в будь-якому разі 3,60-3,90 в довжину 1,45 м поміщається. Як я вже казав, ці кофри теж перетягнуті тканиною водонепроникною Oxford 600D, оснащені двосторонньою блискавкою, тобто ми можемо як тут застібувати, так і тут зверху, тобто вони, тут застібка універсальна. Внутрі спеціальна підкладка, достатньо зносостойка, можемо складати, якщо навіть в один відсік, якщо довжина 1,45 м, і у нас вудлище, наприклад, 3,60 м, можна, в принципі, трошки одне вудлище ми поставили так, а інше ми трошки вище поставили, щоб котушка була над котушкою. Тоді іноді так виходить перевозити. Але в будь-якому разі я хочу сказати, що один відсік, він розрахований під одне вудлище. Також ми маємо тут спеціальна наплечна шлейка з м'якою вставочкою, щоб вам було зручно переносити. Вона регулюється по довжині спеціальною застібочкою. Маємо також ручку з вставкою з Єви, вона м'яка, зручна, також зручно при транспортуванні. Також ми маємо тут спеціальну п'яточку, вона виконана із міцного і твердого пластику, тобто ви можете не переживати, якщо ви десь на асфальт, на тверду поверхню ставите, у вас чохол не травмується, нічого не буде, все нормально, вже перевірено часом, можете не переживати. Загалом це такі універсальні кофри. В принципі, вони підходять як і під фідерну риболовлю, так і під попавцеву. Тобто можна перевозити будь-яке оснащення. Наступний чохольчик у нас такого плану. Це м'який чохол в довжині 1,35 м. Він розрахований, в принципі, під одне вудлище без котушки. По-перше, він розрахований під махові вудлища, тобто вам потрібно перевезти махове вудлище, одне або два, можна тут спокійно помістити. От, наприклад, тут ми бачимо вудлище в довжині 5 метрів, махове вудлище. Можна також перевезти одне вудлище фідерне в розібраному стані без котушки, а також можна перевозити ручки підсака, там, типу того. Тобто можна положити тут одне махове вудлище, одну ручку підсаки, і ви поїхали на риболовлю. Це такий м'який чохол, він не має ніякої жорсткої конструкції. Це іменно захисний чохол, щоб просто не травмувати, наприклад, при транспортуванні або коли ви ложите десь на берегу, там не пошкрябати ваше оснащення. Або буває таке, що ви порвали рідний чохольчик від вудлища, наприклад, такий, да? Буває таке, або десь загубили, такий чохольчик, він дуже гарно підійде. Також він водонепроникний, він пропитаний спеціальною пропиткою, матеріал дуже міцний і щільний, Oxford 600D, також в новому дизайні красивому, має ручечку для транспортування, щоб переносити, і наплечний ремешок. Він також регулюється по довжині, тобто ви можете відрегулювати під свій зріст і під свій розмір тіла, щоб вам зручніше було переносити. Загалом чохол простий, але функціональний. Наступні два чохли схожі на попередню модельку, але трошки є відмінності. По-перше, вони вироблені в двох довжинах. Перша довжина 1,35 м, як попередня модель, а друга в довжині 1,60 м. Ці відрізняються тим, що вони мають полужорстку вже конструкцію, тобто вони по типу кофрів. Як ви бачите, от я зжимаю, він зжимається по бокам, але тут він має вже жорстку конструкцію. Тобто там спеціальна пластикова вставка, яка робить конструкцію жорсткою.
перший чохольчик, виходить, в довжині 35, він поміщає махові вудлища, наприклад, в довжині, ну, в загальній довжині 3, 4, 5 метрів. Шестиметровки не усі вже будуть поміщатись, це залежить від також нарізки вудлища, в залежності від моделі, тому треба приміряти. Також цей чохол має двойну застіпку блискавку, тобто зверху одна застіпка і знизу інша. Універсальна застібочка. Також виконано з ручкою для транспортування. Ми маємо шлейку, ремень для наплечної переноски. Така, також вона регулюється по довжині і можна робити більше-менше в залежності від нашого розміру торсу. Жорстка і вже більш надійна, тому що попередня просто звичайна тканина і вона не так вже захищає вудлище, то тут ми можемо вже не переживати. Ми поклали вудлище і перевозимо, не переживаючи. І друга моделька в цій лінійці, тут виходить довжина 1,60 м. Тут вона вже більш універсальна. Можна перевозити махові вудлища або болонські вудлища в довжині 3 метри, 4, 5, 6, 7. Тобто можна не переживати, тут у нас поміститься будь-яке вудлище, незалежно яка там вже нарізка. Тобто 1,60 м, вона така більш універсальна, тому я також раджу, якщо у вас є можливість перевозити в вашій автівці в таку довжину чохла, такого кофру, то бажано беріть такий, що він буде вже у вас з запасом. Просто я знаю, що в деяких автівках не виходить перевозити довге, і люди обирають щось більш компактне. Але ви маєте розуміти, що якщо у вас вудлище буде довге, і там або там якась нарізка нестандартна, то вже може не поміститися то вудлище. Тому теж приміряйтесь і думайте наперед, що вам буде зручніше, щоб ви не витрачали зайві кошти. Також цей чохольчик має ручку для транспортування, ремень регульований, ну і класний сучасний дизайн. Переходимо до іншого чохла. Тут у нас вже йдуть такі чохли для транспортування вудлищ з котушкою. В таких чохлах можна перевозити як фідерні вудлища, оснащені котушкою, так і болонські, як вам вже буде зручно. Вони також вироблені в двох довжинах. Перша довжина – це 1,35 м, і друга довжина – 1,60 м. Ну, 1,60 м, як я вже і казав попереду, що це більш універсальна буде довжина. Тобто тут можна перевозити, в принципі, фідерні, поплавочні вудлища, болонські вудлища, махові, звичайно, і так далі. Для прикладу, ось це довжина у нас 1,35 м. Тут у нас помістилось вудлище, фідерне вудлище, флагман Armadale Grand 3,60 до 80. Тобто 3,60 довжина, як самі бачите, ідеально якраз от тут поміщається. Тобто можна перевозити отак от в складеному стані в чохлі, можна тут десь два вудлища фідерних помістити в один чохол. А якщо ви будете перевозити з котушкою, то краще використовувати і транспортувати тільки одне вудлище, тому що тут уже два вудлища ви не зможете помістити нормально, вони будуть битись, і може у вас нормально тут не закриється чохол. Тобто чохол цей розрахований на транспортування одного вудлища. Так само з такої ж тканини Oxford 600D, водонепроникна. Жорсткості такої немає, як в кофрі, але за рахунок цього воно і дешевше. Тому ви вже самі далі обираєте, що вам зручніше перевозити. І такі чохли, вони менше по об'єму при транспортуванні, менше місця займають в автівці. Маємо такий от наплечний ремешок з спеціальною м'якою вставкою для зручності транспортування. Також він регульований, тобто можна відрегулювати по довжині. Тут також маємо один кармашик. І можна тут перевозити, наприклад, ручку під саку. Тобто ми в цей кармашик вставили
І тут спеціальна ліпучка, зафіксували. І перевозимо. І заодно тут буде вам ще додаткова жорсткість. Ну і другий чохол в довжині 1,60 м, він довше, але за функціоналом він такий самий. Тобто все так само, один відсік. Тут, для прикладу, я помістив два вудлища. Тут у нас що у нас виходить? Флагман Legend 3,60 довжина. І Sherman Pro 3,60 теж. Але, як самі бачите, трошки довжина відрізняється. І тут спокійно можна ще перевозити в довжині 3,90, навіть 4,20. Тут спокійно поміститься вудлище. В складеному стані, з котушкою оснащена, або просто отак от в чохлі перевозити. От як бачите, тут два вудлища нормально помістилось. Третє вже тут, ну так, вже в натяжку, вже не дуже буде зручно. А два в будь-якому разі можна перевозити. Так само, ремешок наплечний. І додатковий ще кармашик і фіксатор для транспортування ручки підсаки тощо. Ну і наостанок ще один чехольчик, він такий вузькоспрямований і призначений для транспортування так званого штика, тобто штикерних вудлищ для ловлі на штик. Це спеціальні вудлища, і вони зазвичай складаються з декількох частин, тобто там ще одна водна складається саме штикерне вудлище, плюс там зазвичай йдуть запасні кити. Для будь-яких умов вони можуть бути різної жорсткості та міцності. І тому спеціально такий чохольчик розробили. Тут виходить один відсік, довжина 1,60 м. І в цьому відсіку є спеціальні такі фіксатори, шнурочки. Тобто ви тут можете потім фіксувати. То бути, може бути і махові вудлища, якщо ви багато їх перевозите. Ну, зазвичай тут фіксуються шнурками, вставляються отут і фіксуються шнурками кожне вудлище окремо. Кіт, наприклад, один, другий, третій або саме штикерне вудлище. І воно фіксується окремими шнурочками. Також виконано з тканини Oxford 600T. Так, закривається двосторонньою застібочкою, блискавкою. З зовнішньої сторони ми ще маємо додатковий карман на ліпучці. Сюди ми можемо вставляти ручку підсака, транспортувати. Також маємо ручку для перенесення чохла з снастями. Також шлейка з м'якою вставкою для наплечного перенесення і транспортування, і також вона регулюється по довжині. Якщо нам потрібно, ми все відрегульовуємо. Як я вже казав, довжина 1,60 м. Тобто усі вудлища спеціальні, вони вже тут помістяться. Тут спеціальна така вставочка з гуми, яка фіксує і попереджає якесь перетертя дна, коли переносите або ставите на тверду поверхню. Ну і загалом непогано виглядає. Ну і резюмуючи все сказане, хочу сказати, що я просто впевнений, що ви в будь-якому разі знайдете саме той чохол, який вам підходить під ваші потреби, під ваші умови, просто під ваш смак. Я вам все розповів, які вони бувають, всі їх особливості, всі їх якості. І далі вже вибір за вами. Вони вже усі доступні в нашому інтернет-магазині «Флагман Київ.ua», також в усіх магазинах роздрібної мережі «Флагман». Так що приходьте, обирайте, купуйте і вперед на риболовлю. Тож, не забувайте підписатись на наш телеграм-канал «Флагман Лайф», на якому ви зможете знайти і побачити багато цікавої, корисної і також ексклюзивної інформації, якої ви не побачите ніде. Обов'язково поставте лайк під цим відео, тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити корисні та цікаві відео. Обов'язково підпишіться на наш канал. З вами був Олег Демченко.
Всім гарних трофеїв та яскравих рибалок. Всім пока!